Всім доброго ранку. Привіт. Ми збираємося з Латусею в садочок. А я збирала її рюкзачок. І до того з Латуся малювала писанки. Така красота. А тепер, Златуша, ще штанічки вдягнеш. А я йду за той час вдягатися. Я Златку вже завела в садочок. Сама дивилася країна і зрозуміла, що пора вставати, прибирати. У нас сьогодні чистий четвер, тож треба наводити чистоту. Тюль і штори я прати не буду, тому що я їх прала тиждень тому, коли знімала мотивацію до свят. Це була частина перша, сьогодні буде частина друга. І мені потрібно помити вікна всюди, в дитячі, вітальні, в кухні, на балконі. Тобто зараз я тим і буду займатися, потім мені потрібно попрати речі, загрузити пральну машинку. Ще не знаю, може ще й в шафі поприбираю в нас вітальні. Дитячі не потрібно. А от вітальні може встигну поприбирати, бо мені потрібно десь 4-та година йти за Златкою, забрати її. Вона в мене буде виступала, буде квіточка мімоза. Нам потрібно костюм на прокат взяти. І потрібно вибрати. І потім вона піде на підготовку. І мені до 4-ї години це все потрібно встигнути. Принаймні, я хочу встигнути вікна помити. На сьогодні тепло, щось плюс 16, але хмарно. Вчора було сонце, післявчора, де я була? Чого я вчора, післявчора не мила? А, я по справах їздила. І за то. Ну, да ладно. У нас там трошки дощ впав, але потрібно чи вікна помити. І вже мати чистий спокій. А то у нас недавно дорогу тут робили були. І все було в пилюці. І треба все поперемивати. Тож у нас сьогодні мотивація знову до свят. Але друга частина. Перша я закріплю внизу в описі. Якщо інтересно вам, заходьте, дивіться. А я йду зараз собі зроблю чай або капучино якийсь. Поп'ю і буду приступала до роботи. І здається, у нас почав падати дощ. Ну, а що робити? Вікна потрібно помити. Як-не-як. Добре, що я вже тюль попрала і штори. Це хоч вже буде легше. Бо тому що у нас на балконі дуже великі вікна. Вони не такі трохи. Не більше, набагато. І там раз, два, три вікна таких великих. Ну, принаймні. Там помию, як зможу. Дістану, то дістану, не дістану, там, то не дістану. І отак. Так, я йду собі чайник поставлю. Ой. Почала я з вітальні. Щось камера трохи затемнює. Я ту камеру вже і з тої сторони ставила, але все одно щось трішки затемнює, чи то так хмарно на вулиці і так дає.
Все, вітальні я помила. Віконечка чисті. У нас ще було сонечко вийшло. Та хмари трохи пропали. Так, тепер я зараз буду йти дитячу. Так зачепила. Тюль наверх, бо вона мені мішала. І зараз поставлю вазоночки, оце все на місця. Мою орхідею. І буду приступала до дитячої, потім до кухні. Все. З'явилося трішки сонечка, ясніше стало, трошки на камері. Мені тут потрібно все розставити по місцях і буду приступала до дитячої. У мене завжди скоро йде це вітальня і дитяча, а потім кухня. Так, я вже помила тут вікно. Ось так. Готово. От про що я говорила. Бачите, такі маленькі віконці, а яке велике на балконі. То зараз я його буду мила. Але перше тут помию. А потім дійду до балкону. Все, намилася, все зробила, там я трішки не дістала, Андрій прийде до миї, а так все готово, і тут так само. Щось в мене дуже сильно руки болять. А тут я вже перейшла до миття посуду, так як в мене вже вікна всі чисті. Зараз домию посуду і буду збиратися, і мені потрібно буде зайти за Златусею.
От ми з Латкою вже ходили в фотостудію «Карамель» вибирати на прокат платтячко. А тепер ми зі Златкою прямуємо на підготовку. Йдемо помаленько. У мене вже все прибрано, я ще в ванні поприбирала. Коляску, як бачите, я ще не продала. Вже все поприбирала. І нарешті в мене руки дійшли, щоб зробити собі корекцію. І от сижу, вибираю колір, який буду робити. Я хочу щось кольорове. Такі в мене є кольори всякі. І блискучі, і кольорові, і темні. Так, тут щось вимажено. От такі всякі. Блиску. І з тої сторони трішки ще є. А в мене вже останнє прання. Перше я вже вивішала, вже сушиться. І буду я вже з вами прощатися. А то я сьогодні так замучилася. То всім па-па!